Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. «Укрзалізниця» технічно готова розпочати пасажирське сполучення. Наразі до запуску з 1 червня готові 42 поїзди, кажуть у компанії. Які рейси коли можуть відкритися, визначають обласні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Відповідного рішення щодо відновлення сполучення у Дніпропетровській області поки що немає. Україна відкрила 66 пунктів пропуску на кордоні з Євросоюзом і Молдовою, які були закриті через карантин. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Пункти пропуску відкриті з української сторони. Влада також повідомила про відкриття пунктів європейські країни. У той же час закритими залишаються 56 пунктів пропуску, зокрема на кордоні з Білоруссю та Росією. Відео та фотофіксація порушень правил дорожнього руху. Її запустять в Україні з 1 червня. Перші 50 відеокамер встановили в Києві та на автомагістралях Київської області у місцях концентрації ДТП. Камери зніматимуть порушення в реальному часі. Водії матимуть можливість отримати докази і протоколи поштою. Перевірити справжність листа можна за допомогою металевої стрічки з боку і через QR-код смартфоном. Дізнатися про наявність порушень можна в особистому кабінеті водія на сайті МВС або в додатку «Дія». Незабаром такі камери з'являться в усіх регіонах України. В городах України ми будемо пропонувати мерам городів, руководителям ОТГ ставити камери в містах повищеної концентрації ДТП. Мери городів отримують письма з інформацією про те, в яких містах в місті гибнуть чаще всього люди, з пропозицією обоснуванням профінансувати за счет місцевих бюджетів установку таких видеокамер, которые достаточно недешевы сами по себе. А по территории автомагистрали будут финансироваться за счет бюджетов строительства дорог. Ми розраховуємо на відповідальне ставлення саме до притягнення до відповідальності. І для тих, хто ставиться відповідально, для тих, хто свідомо розуміє, що є порушення, законодавець і в законі передбачено саме такий режим, саме такий крок на зустріч. Це 50% знижка для людей, які оплатять штраф протягом 10 днів з моменту набрання постановою законної сили. В Україні з'явився новий податок на продаж автомобілів. Відтепер при продажу третього за рік автомобіля потрібно заплатити 18% податків, тоді як раніше було 5. Набули чинності зміни до Податкового кодексу. Новий податок стосується не тільки легкових автомобілів, але й будь-якого іншого транспорту, у тому числі причепів, мопедів і мотоциклів. При цьому перший продаж транспортного засобу податком не обкладається, але продаючи автобус, вантажівку, трактор чи спецтехніку стягується 5% податок від оціночної вартості, навіть на першу операцію в році. Змушує сидіти вдома, але не карантин. Чотири стіни можуть стати порятунком, коли докучає алергія. Щороку відсоток людей, які хворіють на цю недугу, збільшується. Наразі, за оцінками медиків, на алергічні захворювання страждає кожен третій українець. Серед розповсюджених – подразників весною, пил, цвітіння квітів та дерев. Як рятуватися від алергії, дізнавалася наша Кристина Малікова. Коли для одних пробудження природи – радість, для інших – випробування. Моя колега Олександра серед тих, кого супроводжує нежить, хання та свербіж під час цвітіння дерев і квітів. Каже, на сезонну алергію хворіє змалечко. Однак з віком додалася реакція ще й на пил, ліки та тварин. У мене особливість алергії в тому, що вона у мене не на шерсть, а на питові виділення животних. Тобто, наприклад, якщо у когось вдома сфінкс, то мне даже не надо трогать что-то в этом доме. Мне достаточно минуту постоять на пороге квартиры, чтобы началась нереальная аллергия. А в этих моментах единственное, что мне помогает, это очень смешной метод. Я просто иду умываюсь, завариваю чайные пакетики черного чая и ложу их на глаза, и оно так немножечко отпускает. За словами медиков, период аллергии або полинозы начинаются у квітні и может тривати до осени. Весною хворі реагують на пилок рослин. Зазвичай на вільху, березу, лішину, тополю,
гілю, клен чи акацію. Перші прояви – нежить, чхання, в набряк, свербіж, висипи на шкірі. Часто алергіки намагаються самостійно боротися з недугою. Медики ж проти самолікування. Є симптоматичне лікування, це антигістамінні препарати, в основному сосудосуживаючі каплі, гормональні препарати, і є лікування імунотерапія, це лікування алергенами, які проводяться для сезонної алергії. Только в зимнее время года, когда нет цветения деревьев, нет цветения трав в летнее время года. Если это круглогодичное состояние организма, можно проводить лечение аллергенами в течение всего года. Серед причин виникнення алергії – спадковість або низький імунітет. Подразнюючий ефект можуть мати погана екологія та викиди в атмосферу. Однак психотерапевти переконані, захворюванням обертаються біль, який накопичує наша душа. Алергія якраз виникає у тих, хто відчайдушно відмовляється прийняти щось або когось у своє життя. Однак боїться наслідків і не дозволяє собі відкрити протест. Негативні емоції накопичуються всередині. Є деякі направлення психотерапії, які говорять, що алергія – це страх імунної системи. Це гіперреакція імунної системи. Імунна система не повинна так реагувати на ці вещества. У нее есть чем заниматься. А то, что происходит в виде аллергии, аллергической реакции и аллергической болезни, это гиперреакция иммунной системы. Зазираючи всередину себе, слід дотримуватися інших простих правил. Уникати контакту з алергенами, якомога менше часу проводити на дворі, а прийшовши з вулиці, умиватися та змінювати одяг. А ще частіше робити вдома вологе прибирання. Христина Малікова, Денис Крикус, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». За добу на Дніпропетровщині виявили 10 нових випадків коронавірусу. Інфекцію підтвердили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу та П'ятихатського району. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. На сьогодні в регіоні зафіксовано 930 випадків COVID-19. 20 людей померли, 261 житель одужав. Медичне обладнання придбали обласним коштом для лікарень Дніпропетровщини. Це апарати штучної вентиляції легень, кисневі концентратори, монітори, електричні функціональні ліжка. Крім того, для медиків регіону закупили засоби індивідуального захисту – медичні маски, респіратори, дезінфікуючі засоби, захисні костюми, бахіли, реактиви. Загалом на боротьбу з пандемією з обласного бюджету виділили понад 200 мільйонів гривень. Майже 14 мільйонів гривень з них спрямовували на доплати лікарям, 95 мільйонів у резервному фонді. Реконструкція по-новому. Лад у дніпровських дворах тепер наводитимуть за іншим сценарієм, ніж раніше, відзначив міський голова Борис Філатов, підсумовуючи інспекцію житлового масиву «Перемога». Відтепер ремонти внутрішньоквартальних доріг, облаштування тротуарів та інші роботи йтимуть паралельно з благоустроєм території. Поряд з новими доріжками та дитячими майданчиками більше не стирчатимуть. Залишки залізничних конструкцій, покинуті тепломережі чи розбиті бетонні блоки. Прибудинковий простір оновлюватимуть комплексно. По результатам сьогоднішньої інспекційної поїздки, в тому числі буде виділено додаткове фінансування на управління благоустройства і недочети, недоработки, якісь ситуації, які портять, опять же, внешній вид або мішають благоустройству, ми почнемо устранять, і далі, в тому числі, управління благоустройства буде йти по стопам департаменту інфраструктури. И после того, как департамент инфраструктуры будет проводить ремонт внутриквартальных дорог, обустройство тротуаров, мы будем в том числе где-то уже как бы и дальше ситуацию приводить близкой, ну скажем так, не к идеальной, а хотя бы к положительной. Их считают вдома. Загорнувшись у плед, дарують на день народження та просто обмінюються. Попри зручність електронних книг, друковані продовжують народжуватися. Особливе ставлення до них навіть в епоху гаджетів. Можна погортати новенькі сторінки та відчути запах свіжої типографської фарби. Напередодні Дня працівників друкарської справи відкритий розказує, як народжується книга, перш ніж опинитися в руках читача.
Вони бувають різні. Маленькі оповідання та багатотомні романи. Та всі книги, незалежно від розміру, починаються з одного – з автора. Пан Ігор – автор-початківець. На його рахунку вже декілька книг про рідне місто Дніпро. Говорить, етап створення книги займає не один день. Іноді навіть роки. Тільки на письменник ставить крапку, за справу беруться друкарі. Коли автор садиться за комп'ютер вместе з сотрудником, з макетчиком, то тогда і рождається книга. До таїнства появи на світ нової книги причетні десятки людей. Та першими рукописи читають редактори. Коректують наукові неточності й граматичні помилки. Робота з текстом ведеться серйозно. Перевіряються всі історичні факти, где-то картинки, где-то несоответствия в датах. Ну, в общем, робота ведеться серйозно і літературними редакторами, і научними. Після редакторського резюме – наступний етап створення книги. За справу беруться дизайнери. Насичують текст ілюстраціями. Підбираємо з автором, обговорюємо дизайн, вертку. Можливо, він якісь дає приклади того, що він хоче, що йому подобається. Вот. Потім ми це все прорабатуємо, согласовуємо, вибираємо, робимо кілька варіантів, вибираємо, яке йому подобається, і робимо вже всю книгу на основі того, що ми согласували. Слова та ілюстрації переносять на папір у друкарському цеху. У хід йде важка техніка. Ця спеціальна машина – різак. По суті, це величезні потужні ножиці. Вони можуть легко перерізати 1500 аркушів одночасно. Так вони нарізають папір до потрібного розміру книги. Чи готові, можна друкувати. Існує декілька способів друку. Фахівці зазначають, усе залежить від тиражу та якості книги. Якщо наклад не перевищує 200 примірників, друк на цифровій машині. Вона нагадує великий принтер. Тут у нас знаходиться цифровий печаті. Тут стоять мінолти у нас в основному без хаби. Цвітні машини, на яких ми печатаємо цвітні книги. Якщо ж тираж майже 1000, то книгу друкують офсетним способом. Ця машина може робити щодобово понад 40 тисяч віддзеркалень. Це цех офсетної печаті. Тут відбувається печать великих тиражів на офсетній машині. Все, що стосується однокрасочної печаті, ось ця машина в одну краску. За допомогою фальцювання великі листи згинаються. Утворюється так званий зошит. Йде фальцовка. Зараз книга вже сфальцована по тетрадно в блок. І вона вже буде зараз готова на шиття. Перш ніж облицювати книгу палітуркою, аркуші зшивають. Спеціальні машини скріплюють папір надійно. Нерівні кінці обрізають. Уже готовий блок, він вже обрізаний з усіх сторон. І готовий, щоб зробили кришку дівчатки, і вставили, вже книга буде готова. Далі – оформлення. Для обкладинки використовують спеціальний папір або ж картон. Усе склеюють та відправляють під прес. Кришки з переплетного картону. І от блок, який буде для цієї книги. Потім це все буде вставлятися, блок вставляється в кришку. І от буде така готова потім книга. На створення одного примірника може піти від 3 днів до кількох тижнів. Коли книга готова, то відправляється на полиці книгарень. І кожна з них знаходить свого читача, аби розважити, надихнути або змусити замислитися. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Звуки потяга для релаксу, сну, роботи та навчання. Приємний сюрприз від «Укрзалізниці». Компанія зробила відео для тих, хто сумує за подорожами. Запис 1,5 години зі звуками поїзда і видом з вікна. Працівники «Укрзалізниці» назвали це відео магічно-гіпнотичним. У коментарях до відео люди пишуть, і справді це відео допомагає розслабитись та поринути у спогади. Нехай останній день робочого тижня пройде у вас як по нотах. На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!